Засідання виконавчого комітету відділення Національного олімпійського комітету України в області почалося з хороших новин. Гроші є. До спонсорування чернігівського спорту долучилися місцевий виробник автобусів та інвестиційна компанія, що працює в Корюківці. І це ще не все. Це не остаточно. Ми далі працюємо з є ще варіанти. Я не хочу до остаточного підтвердження і в цифрах говорити. Я думаю, що ми сформуємо ще додатково достатню кількість коштів, яка дасть змогу нам ті заходи, які ми будемо зараз плани розглядати, які нам дозволить їх трошки розширити, більш якісно проводити і в цілому охватити область якби більш ширше, ніж ми робили минулого року. А відтак можна сміливо будувати плани. Минулого року було проведено 137 спортивних заходів за участю відділення НОК. Мінімум стільки ж має бути у 2016-му. Окрім того, на носі і Олімпійські ігри. Кандидати на участь в іграх від Чернігівщини – 5 спортсменів у 4 видах спорту. Одна представниця елітної групи – це Олена Костевич, кульова стрільба, і 4 представники перспективної групи – це Дмитро Митрофанов і Денис Песоцький – бокс, Олексій Щербак – вільна боротьба та Олександр Дідух – настільний теніс. Наші паралімпійці виступатимуть у змаганнях з футболу, кульової стрільби та плавання. Ліцензію на участь в іграх олімпійських має поки що тільки Олена Костевич. Дмитро Митрофанов, у якого ліцензію було раніше відібрано, готується заново відвоювати її на 3 турнірах, що відбуватимуться невдовзі. Підготовка до Олімпіади ж проходить успішно, закуплене відповідне обладнання.